Роботи Валентини Димової ширяться світом. Угорщина, Австралія, Канада тощо. Попри можливість виїхати за кордон, жінка залишається в Миколаєві, називає його рідним домом, хоча й народилася на Одещині, згадує початок творчого шляху. Я ще в школу не ходила, тому що мама мені тоді купила пляльці, і на тканині вона мені показувала, як вишивати. Все було саме тим поштовхом мамині роботи. На виставці представлені 33 роботи – 18 рушників, 10 вишиванок і 5 ляльок-мотанок. Деякі з них – це роботи доньок Валентини. Зараз майстриня робить обереги для українських військових і часто дарує свої роботи. До мене прийшла жіночка старша мене. І вони вже в такому віці з чоловіком були. Вони захотіли повінчатися. І рушник. Я кажу, от дивіться, який на вас подивиться. Я пояснила, що які канони мають бути саме на весільний рушник. Коли я сказала, вона подивилася. На виставку прийшов артист Олександр Сичов. Називає себе поціновувачем таланту майстрині. Я дякую дуже Валентині за ті три вишиванки, які вона мені вишила своїми чарівними руками. І дякую за оберіг, такий вона сьогодні теж своїми руками. Виставка відбулась в рамках проєкту «Берегині України». Головною метою цього проєкту було показати долі майстринь, долі жінок, які залишилися працювати, проживати надалі в прифронтовому Миколаєві. Виставку відвідали і захисники України. Їм подарували дитячі малюнки та обереги нерозлучники. Сьогодні ми передали малюнків 40, це точно, але не були наші бібліотеки, які включилися в цю акцію. Мені неодноразово доводилося чути, що для них там це дуже важливо. Це така краплиночка тепла. Зважаючи на безпекову ситуацію, заходи публічно не анонсуються. Виставка працюватиме до кінця жовтня. Наступною героїною циклу «Берегині України» стане ткаля Наталія Мазур. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.